Щодня в Івано-Франківський регіональний центр оцінювання якості освіти з Тернопільської області надходить 3-4 сотні листів із документами. Організатори ЗНО пояснюють, зараз майбутні абітурієнти особливо активні. Протягом 2 тижнів Івано-Франківський регіональний центр має надіслати у відповідь на вказану адресу сертифікат. Це означає, що реєстрація пройшла успішно. Просьба і рекомендація наша – не зволікати до 5 березня. Власне, так зараз і відбувається, тому що ми виходимо вже на ту кількість учасників зареєстрованих, яка по темпах, яка була і в минулому році, в цей самий період часу, за тиждень, за два до закінчення реєстрації. Зареєструватися можна максимум на 4 предмети. Найбільше майбутніх абітурієнтів зареєструвалося на обов'язкове тестування з української мови і літератури. Трохи менше учасників обрало історію України та математику. Набирають популярності серед випускників природничі предмети – фізика, хімія, біологія та географія. Після закінчення реєстрації ще протягом 2 тижнів учасники тестування можуть змінити свої дані, а також перелік предметів тестування. Ще надається право протягом 2 тижнів після 5 березня провести якби повторну реєстрацію. І таким чином вони повторно все це здійснюють, роздруковують заяву, реєстраційну картку, вказують ті дані, зміни, які їм необхідні, і вкладають ще вже старий, оцей, який не буде використаний, сертифікат. Натомість їм прийде новий сертифікат. Отримати додаткову інформацію у Тернополі можна в інформаційно-реєстраційному пункті на базі Тернопільського національного технічного університету. Звернутися за допомогою можна також на номери гарячої лінії – Івано-Франківську – 0342 7509, 75 у Тернополі – 0352 43 57 85.